8:30 на годиннику. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. У Миколаєві відбувся фестиваль айкідо серед дітей. Майстер-класи для підростаючого покоління демонстрували не тільки місцеві тренери, а й фахівці з інших міст України. На татамі зібралися близько 150 дітей, аби взяти участь у щорічному фестивалі айкідо. Захід відбувся третій рік поспіль. Організатори розповідають, цей вид бойових мистецтв – один з найпопулярніших у Миколаєві. Сама філософія айкідо популярна, само направлення айкідо популярне, фізична підготовка, особливості даного направлення теж унікальні, тому, звісно, в нашому місті воно популярне. Тренери показували учням найефективніші бойові прийоми. Також навчали, як не втрачати концентрацію та правильно дихати. Для цього на фестиваль запросили й фахівців з інших міст. Юрій Павленко приїхав з Києва. На заняттях наставник багато уваги приділяє спілкуванню з учнями. Каже, суть цього мистецтва полягає не тільки у вмінні битися. Я вважаю, що це один із способів людську агресію направити в положительне русло. Тому що у всіх нас все одно вона присутствує. Ми завжди емоційно сприймаємо будь-які ситуації вокруг нас. І от якраз айкідо допомагає це все направити, згладити і знайти чоловіку якесь спокійствие своє. Ігор Тітовський в своєму житті займався тхеквондо та кіокушинкай. Айкідо ж викладає 10 років. Тренер впевнений, діти займаються не дарма, адже цей спорт дуже позитивно впливає на розвиток особистості. Це виховання характеру, прежде всего, то есть настойчивость, упорство, лучших качеств человеческих. Это и дружба, и взаимопомощь, и выручка, ну и игра по правилам, что тоже как бы немаловажно. Но это формирование здорового образа жизни, здоровых привычек. Деякі діти займаються з батьками. Віктор Чалов привів Микиту до секції рік тому, а через деякий час вирішив займатися спортом разом з сином. Я хожу для того, щоб йому как бы було легше і допомогти йому. Лучше понять, чтобы папа был у него примером. Это как бы хорошая возможность вместе с ним проводить время и как бы участвовать в его воспитании. Микиті до вподоби відвідувати секцію з батьком. В айкідо є много чого интересного и собрано з різних кружків. Організатори запевняють, окрім фестивалів, нерідко проводять семінари та тренування з іменитими сенсеями. Обов'язково проводять і святкові заходи. Наразі готують сюрприз для мам на 8 березня. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти та викладачі Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв представили виставку робіт за дизайнерськими напрямами. Захід було приурочено до творчого випробування для цьогорічних абітурієнтів. На виставці презентували близько 80 дизайнерських робіт. Тут були представлені всі напрямки – інтер'єр та ландшафт, одяг, 3D, а також графіка. Ми хочемо, щоб наш світ став кращим, тому які мають творчі здібності, вони не повинні пропасти, а обов'язково їх показувати, розвивати свої здібності. Юлія Поручник навчається на третьому курсі. За першою освітою – фінансист, але хоче стати фахівцем за творчим напрямом. Нині студентка – художник. На виставці 4 її роботи, виконані у стилі реалізм. Каже, якщо цю справу любити, то все виходить легко та швидко. Ви знаєте, якщо ваша душа поє, це дуже легко. Написання однієї картини займає порядка 2-3, може бути 4 часів. Буває... Буває кілька днів. Ну, це великі роботи. В даному випадку ці роботи були написані в течі, може бути, 3. Юлія Топча, першокурсниця, презентувала 2 роботи з предмету композиція. Каже, отримує задоволення від навчання. З дитинства любила рисувати, реклама, дизайн, дуже мене привчали. Що стосується конкурсу, то він розпочався 1 лютого. Майбутні абітурієнти мають фотографувати свої роботи та надсилати на сайт університету. Переможець семестр навчатиметься безкоштовно. А найкращі роботи представлять на виставці, яка відбудеться у травні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.